Рожові ангели спустилися із неба. Вниз апрель місяць, красний якої май. Не дурять нас, но думати той треба. Thank you.
довелось познайомитися з Мирославою десь років тому 5, коли ми зустрілися на тому з концертів. Ну, я признався, що я був учнем Володимира Грушовського, який вчив мене в міській консерваторії, де я потім працював на його місці. Тому для мене фольклорна культура є дуже і дуже близькою, і я вивчаю її. І теж мені дуже сподобалося якраз та манера співу, яку мало хто дотримується. Тому що у нас вже пішла академізація культури. Тут мене вразив дійсно голос Мирослава, який був такий розкріпачений в фольклорному плані, і який ніс оту культуру, яка вона ще запозичила від своєї мами, а мама ще десь від бабусі, може від дідуся, від теж і чоловічої статі, не обов'язково і жіночої статі, але оцей специфічний її голос, тембр специфічний, який зберігає цю культуру. Мало того, вона зберігає ту вимову закарпатську, яку всі філологи тиснуть і кажуть, ну що там, треба літературну фонетику дотримуватись. Направді вона, я сам як фольклорист, я знаю, хто де більш-менш там десь народився, часом можу визначити по Закарпаттю, ага, ви південь, ви там Гуцульщина, Закарпаття, ви десь там в тому районі, ви десь в районі Виноградова, десь північніше, ще північніше, Перечинський, там той район. Але отакого фонетичного статусу, який є у Мирославі, мені дуже важко, я не можу то вимовити закарпатське, хоча я його чую, я не можу то ходити, робити автентично так, як це вона робить. І дякую за те збереження тих фольклорних традицій і в співі, і в фонетиці, і в вимові, яке Мирослава нам несе. Каждого челянника серце заболіло.
згадати дуже цікаву повістинку про Ілька Лепія, яка називалася «Останній опришок». Таку маленьку ремарку я відразу скажу, коли ви почуєте, що «Останній опришок Карпат» – це Микола Шугай, це буде, ну, м'яко кажучи, така маленька неправда. Оскільки останніми опришками Карпат є Ілько Лепий, про якого пісня тепер була, і його побратим Юрко Клевиць, який з Репинного Міжгірського району. Ця пісня була вперше, мала вийти в 68-му році, але оскільки Чехословаччина була окупована радянськими танками в 68-му році, то батькова хрестинка, цензура саме через цей факт не пропустила, оскільки йдеться про період Чехословаччини, коли Закарпаття належало Чехословаччині. У Володимира Грушовського є 7 куплетів. У мого батька він записав цю пісню у селі Репини від своєї бабки 11 куплетів. Русинська ікона. Подбирав до неї фарби сам пан Бубійко. Я маленьким був трудище. Босячком ходив їм, біжить діти на перерву, стине молоко. Дзвонить, тихо, діточки, моляться у церкві. Хочете зайти туди? Йдіть, лемся верніть. На великий пасочку пуйдете святити в кожних сандаликах. На перерву йдіть. Позирайте голуби, той кобиці з сіном. Под яном земля горіла там, де я стою. Гунька од огня того мало пожовтіла, а й бо душу це ягнятко чисту вам даву. Дві високі полонини, земли мами груди, а за ними Чорногора, там усе був ліс. Хлопчик босий на іконці, душа у вільчові, колишить її, вона ваша і дубе. Дуже любить Крісі. Thank you.
і вірою стає хитка надія. Нарешті розумієш ти, це не зозуля, що залишилось тобі дає, і що ніщо у порівнянні з часом наша аритмія. Все в цьому світі, в цьому замку, як колись, ти тільки знов на землю грішну серцем опустись, підкаже, вкотре вже тобі воно, що Бог і час, і лікар головний, усі тут заодно.
Древності краю нашого лицару, роди преславного, благості вісти храмівської, намість ушиту. Блага ріка, часточко світа, в дівнях міра іщезайне, віру подбірки, многа ріка серед народу голос свій майте.